Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV і я Олександр, і ми будемо зараз чукувати Т-25, ми все скошене в попередній частині серії, взагалі в попередньому відео, це поле екосів, то зараз ми будемо його тюкувати і тюки грузити на ось цей прицеп. Так, і перед переглядом я вам рекомендую підписатися на мій канал, мені зараз ваші підписки, ну дуже прям треба, ставити лайки і коментарі. Так, сідаємо в Т-25. Завели. Вже не в транспортному положенні. Починаємо тюкувати. Цей тюкач робить такі тюки, що їх можна самому носити. Що добре, не треба трактором там грузити. Ну, в принципі, можна було, да, якийсь механізований там грузчик. Але і так зайде. Т-25 дуже сильно реагує на обороти руля. Скільки вийде тюків? Робіть ваші ставки. Так, а тут я вже бачу, тюки трошки мішають. Треба їх якось оминати. Пропускає. Нічого страшного. Можна було робити круглі тюки, але їх треба по грузчика. Ну, в принципі, на Т-16 можна було купити пункт. Треба трошки покрутитися. Щось будуть тільки пхати. Нічого, думаю, не зробиться. Трактор не перевернеться. Ці тюки випадають один біля одного. У нас в селі за один стюкований тюк треба платити зараз 11 гривень.
там трошки якісніше чекують. Вже половина більше є, мабуть. А можливо, просто половина. Я трошки. Якість упування бажає кращого. Я тут те, що пооставалося, можна зацькувати. Тюків буде ще штук. 10 може додатись. В наступній частині їх буду грузити. Це мені займе багато часу, бо грузити вручну. Але тут це, звісно, дуже багато. Зробимо на розворот. Ну, в принципі, все чекуванням. Зараз посчитаю тюки. А їх дофіга. А їх дуже багато, їх не посчитаєш так просто. Так, раз, два, три. На цій стороні штук 1100, мабуть, є. 100 тюків. Так, я їх буду грузити. Так, тим, хто дивився, дякую за перегляд. Підписуємось на канал.
Ставим лайки, дизлайки, що-небудь. І до побачення.